Парімач. Заряджений перемагати. Вас вітає Парімач. Ліга. Дадуть нам склади команди. Назвати Ємельянов. Трапезун пробиваєсь. Гол! Так, гол забиває Трапезун Віктор, п'ятий номер, і виводить команду Армія вперед. Шискова, перехоплення Ємельянов сам проривається, Ємельянов забиває другий м'яч у ворота команди ФК «Емфеан». І рахунок матчу стає 0-2 на користь команди «Армія». Шестернєв з м'ячем. Шестернєв на Шамацького, момент. І забиває Шестернєв. Класна комбінація була розіграна з Шаманським. Шестернєв робить рахунок 1-2 на користь команди «Армія». Команди зіграли 7 хвилин, а вже рахунок 1-2. Голи в нас Борисков. Класно розвертає Борисков. Момент у Шестернєв. Ми зіграли. Момент. Загні знову рятує свою команду. Степаненко. Борисков. І рахунок матчу стає 1-3 на користь «Армії». Класно розіграли кутовий удар, Адальянов слам стоє. Борисков. Кутовий удар зараз буде розігрувати Ємельянов забиває в порожні ворота за 3 секунди до завершення першого тайму, робить рахунок 1-4. Грачов, Шестернєв. Момент і забиває Борисков. Розіграли вони п'ятий, рахунок стає 4-2. Борисков Олександр відзначається голом. І 2-4 на користь «Армія». Кисляк, момент. Борисков з м'ячем. Перехоплення. Шестернєв. Передача на Борисков. Борисков пробиває. Тому що люба ситуація, окрім перемоги. Ємельянов забиває п'ятий м'яч. І рахунок стає 2-5 на користь футбольного клубу «Армія». Трапезун,
капітан, керівник футбольного клубу «Армія». Від, скажи, які емоції? О, зараз по емоціям, після матчу, в якому вирішувалася, ну, доля чемпіонства. Ну, чудовий матч МФА, чудова команда, було важко з ними. І, ну, футзал був змістовний, чудовий. Зараз емоції просто зашкалюють. І все чудово, виграли. Того року ми були треті, а цього року ми вже перші. На наступний рік я надію, що ми будемо вже в вищій лізі грати. І там будемо перемагати і боротися за чемпіонство. Розпочав перемогу команди саме твій гол. Скажи, намагався так от пробити в стієчку, щоб м'яч залетів в ворота? Ну, цього року як так вийшло, що перший гол в цьому році я забив. І розпочав цей матч теж свого голу. Ну, просто ударив. Так вийшло. Від, скажи, ну от, крім команди МФА, з якою ви боролися за чемпіонство, які б ти ще команди виділив із суперників? От ви вже грали по два матчі з кожною командою, а якщо враховувати відбір, то з деякими і більше. Хто тобі більше все сподобався? З ким було найважче грати? Ну, найважче було грати з командою СІПС. Дуже чудова команда, і в них змістовний футзал. Видно, що вони мають якусь тактику певну. Ну, і Женя Саханський зібрав там хороший підбір ігроків, підібрав. І, ну, з ними найважче було грати, тому що, ну, важко грати проти професіоналів, як то кажеться. Скажи, тепер завершився чемпіонат зимовий, осінньо-зимовий. Виділи якісь плюси, мінуси в організації турніру? Що б ти хотів змінити? Що тобі сподобалося? Ти як керівник команди, ти можеш, скажімо так, порівнювати, може, деякі моменти? Ну, я скажу, що з минулим роком чемпіонат виріс в своїй, ну, стало більше кращих команд, які показують змістовний футзал. Організація покращилась, якби в Фейсбуці, там кращий гол номінації. Тобто це стимулює людей показувати результати. І, ну, я надію, що на наступному році буде не хуже. Тим паче зараз така ситуація з пандемією ковіда, і це дуже добре, що взагалі цей турнір пройшов і прийшов на такому високому рівні. Ми бажаємо вашій команді успіхів, тільки перемог, і чекаємо вас на весняному кубку та літньому чемпіонаті «Парімач Ліги Брендів». Я сподіваюся, що ваша команда буде приймати участь. Ну як, чемпіони першої ліги, щоб не грали весна-літо, а в серпні місяці ще буде турнір в Одесі, дуже класний. Так що три турніри, які ви повинні приймати участь. Все, бажаю вам успіху, ви класні, супер, в останньому матчі класна перемога. Парімач. Заряджений перемагати.